виробництва китайської компанії Sinovac. Значить, і ми отримали 2170 доз вакцини Pfizer. Значить, від сьогодні розпочинається щеплення. Значить, крім того, ми ще отримаємо найближчим часом вакцину AstraZeneca, значить, у кількості 13 тисяч доз. Значить, сьогодні у нас дефіциту вакцини по Полтавській області немає, хоча ми досить активно впроваджуємо план МОЗу щодо вакцинації. Тут у нас затримок немає.